Ти, султан, чорт турецький, і самого Люципера секретар. Не будеш ти, сучий ти сину, синів християнських, під собою мати. Не будеш ти і свиней християнських пасти. Отак тобі, запорожці, висказали плюгавче. Який ти в чорта лицар, свиняча ти морда, кобиляча срака! І всього світу, і під світу блазень! Твого війська ми не боїмось! Землею і водою будем битися з тобою! І в оцей час поцілуй за це у сраку нас!